Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Якщо ви обрали мистецький шлях у житті і вирішили впевнено йти цією дорогою, то ніякі проблеми та труднощі вам не завадять. Отож, як живуть художники у війну, запитаємо у Анни Бересток, художниці, яка вже є у нашій студії. Анечка, добрий день. Добрий Вітаємо день. Вас і раді, що ви прийшли. І зараз не сама, а з роботами. І роботи ваші, і ще є такі в електронному вигляді, ми подивимося сьогодні, як малюють діти. І це дуже приємно, тому що художники і в війну працюють, і щоб там не було, але вдосконалюють себе, працюють над технікою. Ну, сьогодні розкажете, власне, як вам вдається витримувати усі навантаження і працювати далі. Ну, на початку війни в мене було бажання створювати плакати. Ось, і перший плакат – це був плакат з міжнародним знаком миру. Ось, я його зобразила на жовто-блакитному фоні. Ну, ми зможемо подивитися на цей плакат зараз, так? Тобто, це плакати, які вам захотілося створювати, тому що от саме коротко і влучно хотілося сказати щось про те, що відбувається зараз і в Україні, і щоб звернути увагу інших людей, тому що плакат, він такий ємкний, на нього можна подивитися і одразу все зрозуміти. Тобто довго його не розглядають переважно, це такий короткочасний поштовх. Так, так. Як він виглядає, Аню? Ось давайте ми зараз на нього подивимось. Це українець в укритті, тобто я намалювала хлопчика, який знаходиться в будиночку ось, і він жахом так спостерігає за ракетами, які на цей будиночок летять. Ось це. Ну, бачите, які жахливі роботи писали і пишуть художники, і тут, якщо людина переживає і розуміє про те, що потрібно хоч якось. Це міжнародний знак миру, так, я зобразила його на жовто-блакитному фоні, тобто мир за українськими умовами. Така концепція. Ну, дуже гарна, влучна така концепція вийшла. Тобто ми бачимо, що Україна, і тобто все так змішано, все всередині. Міжнародна спільнота і Україна разом. Так, і на цьому плакаті, тобто на жовто-блакитному фоні, наш будиночок. Тобто він збудований в Україні, і вже на прапорі РФ цей будиночок, він розвалений. Угу. Ну так, так, це ж плакат, і тут все зрозуміло, не треба зайвих слів, тут все ясно, і дуже такі у вас влучні висловлювання з приводу ситуації в Україні є, і багато художників долучалися до різних проєктів. Зараз плакат, чи не на першому місці серед такого жанру плакатів в Україні, тому що люди намагаються долучатись і до міжнародних виставок. І нас в Україні проходить час від часу багато таких різних заходів, які присвячені плакату. І люди можуть показати усе, що наболіло, можуть передати ті почуття. І коли ми бачимо, як долучаються навіть не фахові художники, а люди просто, які хотіли би донести щось, то ми бачимо, які роботи зараз є. Дуже-дуже влучні, і люди подеколи більше навіть переживань вкладають у той плакат. Тобто це люди, які навіть і не навчені, але вони все одно показують те, що відбувається. Так, я у той час побачила також четвертий блок, це міжнародний також проект плакатів, який у Харкові проходив, ось і також деякі свої плакати я тоді опублікувала там, і дуже багато митців зараз, ну, під час війни, коли вона почалася, і передавали свої переживання, передавали також агресію, яка викликала агресія саме на початку війни у людей. Тобто ви брали участь у Харкові, так? Це був конкурс. Розкажіть трошки про цей конкурс. Це був не конкурс, а більше як виставка була, і вона проходила онлайн, і можна було також показати свої роботи, також висловити свої переживання, почуття, так. На які теми ваші роботи були, і що вам найбільше сподобалось чи вразило, можливо, серед тих робіт, які вам вдалося подивитися? Ну, багато художників, плакатистів, вони показали свої роботи, і також є якісь такі
спільні переживання, і мені це сподобалось в роботах інших художників. Так. Ну так, коли ми дивимося зараз, то ми розуміємо, бо ми тут на місці, можливо, людям з країн, де нічого їх не турбує, можливо, вони не так це все будуть сприймати. Але все одно, мені здається, що плакат, він саме такого жанру донести до усіх, абсолютно до усієї світової спільноти донести найголовніше. І так хочеться, щоб люди, в яких навіть зараз все спокійно, могли би звернути увагу на те, що відбувається в Україні, тому що тут, як то кажуть, не звернете зараз увагу на це, то до вас може прийти ще більше горе. Тобто тут так, зараз. Тільки так, інакше бути не може. Анечко, пригощайтесь чаєм і будемо далі спілкуватися вже з приводу вашого живопису і з приводу того, що вам вдалося написати. Чи це вже період останній? Ні, це не останній період, це ці роботи я представила на виставці місяць тому у кав'ярні «Гвоздь». Це я організувала таку маленьку виставку благодійну на підтримку ЗСУ. Ось і я представила ці роботи. Вони були написані в мирний час. Ось це роботи нашого міста, це і набережна, і це будиночок, який знаходиться напроти оперного. Це перекресток Дмитра Яворницького. Дуже гарні будівлі, дуже класно зображені ті поверхні, от на яких ходять люди. І ми бачимо, що такий дуже вишуканий, витончений стиль. І таке все ніжне, все дуже-дуже гарне. Аня, класні роботи, насправді. І вони варті уваги. Я впевнена, що люди звертали увагу на них і питали, що ж то за художник такий зробив. Чи вам не шкода було розставатися з цими роботами? От як ви ж їх можете продати, так, я розумію, і, ну, і гроші вкласти в потреби ЗСУ? Ну, мені було приємно якось те, що цей час бути корисною. Ось. І тому, ні, мені навпаки, це було моє бажання, ось, і мені було приємно. Ну так, і коли ви розумієте, що зараз все, що ти робиш, воно піде на нашу загальну мету, так, то, звичайно, хочеться віддати якомога більше. І те, що ви можете. Дуже класні роботи. Ми зараз можемо подивитися ще інші. Це вже трошки менший формат. Так, це той самий будиночок, так. Але, ну, наприклад, ось ця велика робота – це такий стан більше до дощу. Ось, а цей етюдик, він написаний вже в таку сонячну пору. Ну, тобто він такий швидесенький, така замальовочка. Швидкий етюд, дуже гарний, але теж виконаний олійними фарбами, і там у вас олія також. Так, так, це любите олія. Любите ви цей матеріал, вам вдається, і мені дуже подобається, як ви пишете дощ, як ви пишете таку похмуру погоду, бо ми бачимо, як відображаються ті будівлі, чи дерева, чи люди, які ходять на тій площині. Дуже гарно. Так, далі ще подивимось. Багато. Таких у нас є сьогодні етюдів замальовок. Що тут зображено? Ну, тут міський пейзаж, тут і дерева, і будиночки, і багатоповерхівка на задньому плані. Це теж такі швидесенькі замальовки. Ну, мені подобалося ходити і малювати з натури. Тобто це був, ну, такий період, і мені зараз приємно дивитися, ну, на ці роботи, їх переглядати і згадувати той час, коли було спокійно, коли можна було вийти. А ви знаєте, Аня, такий спокій передається. На цій роботі видно, що вона аж відблискує спокоєм, такою теплотою. Видно, що дуже гарна погода і зелень. І все таке приємне. Приємне, і хочеться навіть доторкнутися до того стану і пережити також так, те, що знову. Було колись. Знову, так. І ви знаєте, в роботах художників це дуже важливо, коли художник вміє настрій передавати, погоду, коли ти дивишся, як саме він відчуває оте тепло, то це тепло відображається на роботі, і ти це все розумієш, наскільки гарно. Аня, у вас такий великий талант, і кожна з цих робіт, вона вся пронизана такою великою любов'ю до мистецтва, до того, що навкруги вас. От ви ходите вулицями і все це замальовуєте, хоча, ну, звичайна вулиця, що тут? Дерева і доріжка, все. Але ви так зуміли це все тепло показати, дуже гарно. Це осінній пейзажик, так.
Угу. Дуже гарний. Угу. Це не останній часом? Пейзажик. Ні, не це останні, раніше. Так? Раніше, зараз, це, окрім плакатів, можливо, у вас є останні роботи, які можна було б побачити? Так, останні зараз дійдемо. Так? Ага, так. Ми ще побачимо. Угу. Так, правильно я показую? Угу, так, правильно, це дерево. Правильно. Отут такий, мені здається, що такий, як ніби трошки японський стиль. Є щось таке. Щось є, так? Ну, це ну, серед таких прямих ліній, можливо, угу. Можливо. Ну, це річка, це канал, так, Дніпровський канал. Дуже гарно. І угу. Здалеку, коли дивишся на такі роботи, то одразу бачиш, який гарний був захід сонця. Угу, наскільки так. Чудово сонце падало, відбивалося у воді, і як можна побачити позаду те, що там було на задньому плані, і як все це відблискувало у яскравих жовтих і помаранчевих кольорах. Дуже гарна робота. Ну, тут на яку не подивишся, кожна робота про щось свідчить і щось можна про неї сказати. А це така цікава техніка, не знаю, як вона називається. Це мастихіном. Це такий шпатель, так, корпусне таке написання, коли береться такий смачний шматочок краски, ну, фарби, так. І наліпляєте так. Фарби вже так, як вам подобається. Так, а чи так. Воно схоже на ту дійсність? Чи можна там собі наліпити, як захочеш? Все одно ніхто потім не буде порівнювати. Ви намагаєтесь додати правдивості в роботу чи пофантазувати? Більш пофантазувати. Ну, я пригадую, коли я ходила на етюди, то мені подобалося ще, як коментують люди, тому що хтось підходив і казав, чому ти не малюєш правду. Я ж казала, що таке правда. А ось а люди кажуть, а ось там сміття, а ти його не малюєш. І мені хотілося ну, якось ну, прибрати. Сміття, щоб не було, так? А люди казали, ну як ти ще не бачиш, намалюй, як є вже, правда. Так. Ну тут роботи, я так розумію, що чистенькі такі, все добре. Є художники, які обирають для себе саме такий стиль, тобто стиль такий урбаністичний і трохи такий похмурий стиль. І вони показують і справді усе, що можна би побачити і... Хтось не помітить, так, сміття, а хтось спеціально його покаже, ще й на передньому плані, там покаже, як так, воно все так, там є. Так, є різні стилі. Так, ну, мені ваш подобається, Аня, я не знаю, може, я ідеалістка більше, але якось сміття і так вистачає, а коли ще в картинах не дивитися на нього, ну, якось не хочеться, так, якщо вдома повісити цю роботу, то хочеться дивитися не на опалки, там якісь, не докурки, там і все решта, а дивитися на красу природи, дивитися на те, що може зробити чисте повітря, як може сонце сідати, як може рости травичка одна біля одної, як квіти квітнуть. Це зовсім інші почуття, і ти просто знаходишся вже в такому стані, коли тобі подобається. Mm-hmm. Ось така робота. Це рік тому вона була написана влітку. Ось це набережна, Дніпровський канал. І я пам'ятаю, ну, цей час, коли було тепло, так спокійно, багато людей на набережні ось. Мені ну, подобалося ось якось в такому спокої також написати цю роботу. Ну так, ми бачимо, що рік тому зовсім все було по-іншому, і роботи такі самі. Але зараз ми вже доходимо до останніх робіт. А, ось ті можна ще показати. Це минулі, так? Це минулі, так? А остання – це оця, так? Ага, я так і подумала, Анечка, що, мабуть, вже абстракція пішла потім. Спочатку живопис був дуже гарний, а потім пішла абстракція. Так, ну зараз ми покажемо. Це хата. Це така... дитяча залізниця у парку Глоби. А, це залізниця дитяча, так виглядає. Так, ой, вибачте, так. Будь ласка, так. Ну, будемо і намагатися. Синій потяг, ага, будиночок цей. Залізниця, так. Дуже гарно. Ну, так класно ви це показали. Я думаю, що можна малювати в такому стилі будь-що, і воно все буде гарним. Ну, так, дуже класно. Аня, чудова робота. І ще у нас тут залишається одна, яку ми не побачили. Це з тих живопису, з того, який у вас є. І я думаю, що ви на виставку могли би показувати. Це осінь. Зараз так як зараз осінь, так? Ну, природа ж не змінилася. Природа така, як і є. Трохи змінилися люди, тому що ми це все пережили, так? А коли виходиш на вулицю, ти бачиш, що сонце так само піднімається, так само сідає. І повітря теж таке саме чисте, так. Прозоре, так само йдуть дощі, і є осінь, і є літо. І все це можна показувати і малювати, справді надихатися тим, що є. Але чомусь не виходить, тому що зараз зовсім інший стан. Так, так.
Ань, ну от із тих робіт осені особливо у вас багато різноманіття фарб. Тут і зелений колір, і такий навіть вже ближче до коричневого, і з червоним, і з фіолетовим. Дуже класне різноманіття, чудові роботи. Анечка, я безмежно вдячна вам за те, що ви принесли це все, показали цю красу. І ми надихнулися. Ну, я не знаю, можливо... Так, це довоєнні роботи. Так, можливо, це все ще прийде обов'язково. Ну, я впевнена, що художники, вони не можуть залишити мистецтво, вони будуть обов'язково працювати і працювати. Так, так. А це ж так, а це останнім часом в мене не було такого відчуття, що хочеться щось ось намалювати конкретне. Ось, і тому я якось звернулася до техніки Fluid Art. Це рідке мистецтво. Ось, і мені просто хотілося зробити як більше арт-терапію, тобто виливати фарбу. Ось, і потім можна з полотном робити будь-що, тобто його крутити. І... Анечка, скажіть, будь ласка, що за фарба тут? Це можна будь-якою фарбою це робити? Акриловою фарбою. Краще. Вона швидше розходиться і сохне швидше, так? Так, так. Ну, бачите, як класно. Художник, він же завжди в будь-яких стилях, він буде малювати роботи, будуть шедеври виходити. Якби ви ту фарбу само собою не поклали, якби вона не розтікалася, але ви ж вправляєте цим процесом, і тому ви будете слідкувати за тим, щоб ця фарба лягала так, як вам потрібно. І ще одна робота біля вас, це теж абстракція, дуже Теж абстракція. Така гарна, в чорно-білому кольорі. Ось, і така робота теж є. Ань, я хотіла ще показати роботи ваших учнів. Це ті дітки, які теж переживають за усе, що відбувається в нашій країні. От зараз ми бачимо такого котика, заплаканого трошки. Ось, ну, так. Знаєте, я дивлюсь на ці роботи, і в мене серце щемить від того, що діти переживають, і які в них зараз малюнки. Так, і вони намагаються передати також цей стан, але використовуючи цю гаму жовто-блакитну, так, і вони малюють українців у вигляді таких котиків. Анечка, ну вони ж малюють не тільки так ці роботи, так? Ви їх зараз долучаєте до того, щоб вони могли показати ще, можливо, натюрморти якісь. Я бачила, там у них багато різних жанрів, так, і так. Вони себе непогано проявляють. Такі класні роботи, і знаєте, дитячі, вони неповторні, і вони завжди з якимось особливим характером, і діти настільки передають і почуття, і те, що в яскравих фарбах зразу видно, що це дитячий малюнок, тому що доросла людина, вона вже має інші смакові такі надбання, вона вже може додати те, що комбінується, наприклад, так, а діти, вони своїми відчуттями керуються, і вони можуть намалювати, ну, те, що для дорослої людини здається, ну, зовсім так не поєднано, але в дітей це виходить. І виходить дуже гарно і влучно. Так, дитячі малюнки, вони такі і милі, і щирі також. І мені подобається, коли я їм просто даю якусь тему, ну, тобто не патріотично, а взагалі, наприклад, там намалювати підводний світ. Вони малюють рибок, але одну вони намалюють жовто-блакитною, можливо, там десь і прапорець вони так. І мені теж так приємно. Зараз ми бачимо теж тут така робота. Ось. Це ми малювали кульбабки, ось і дівчинка вирішила їх намалювати ось жовто-блакитними. Ну, такі патріотичні одразу виходять квіточки. Діти зараз, ну, незважаючи на те, що у них нервова система досить стабільна, гнучка, все одно все це переживають. Все одно вони всі думають і в тривогу сидять, і ховаються, і, звичайно, що... Не треба, щоб у дітей було таке дитинство. Добре, що вони мають можливість доторкнутися до мистецтва, а це лікує, це завжди зцілює. І якраз такі от роботи дитячі, вони можуть дати їм наснаги. От коли вони малюють, потім побачать, що вийшло. Так, душа радіє. Так. І розуміють, що все це може бути ще краще. Анечка, дякую вам, що ви даєте дітям такі можливості, що ви їх вчите. Вчите прекрасному, і за вашим прикладом вони йдуть і можуть також створювати такі чудові роботи. Тому побажання для українців від вас. Будь ласка. Так, звісно, дуже хочеться подякувати нашим захисникам. Побажати усім скорішої перемоги та миру. І дуже хочеться подякувати. Слава Україні!
Героям слава. Анечка, дякуємо, що ви долучаєтеся до таких заходів, що передаєте роботи, продаєте, а потім віддаєте гроші на потреби ЗСУ, що ви небайдужа дівчина, небайдужа митчиня, що ви багато вже зробили всього і малюєте, далі продовжуєте вчити дітей. Тому це завжди добре, це завжди приємно, що є у нас зараз і художники такі, які можуть бути нам як приклад. Аня Бересток сьогодні була в нашій студії, художниця. Зустрінемося за декілька хвилин.